дуже-дуже пристойної якості, як виявляється. Я був бомбезно вражений. Я думав, чому він мені не сподобався. Але це не фейл. Геометрія не завжди працює добре. Найкраще, що я тримав в руках. Трошки заполіровано, що я не люблю. Вони надзвичайно дешеві порівняно з цими. Трей – це про комерцію. Ці стамески – це про зручність, якість інструменту. Ну, я ж обіцяв чесний погляд. Якось так от ріжуть. Красота. Будь мене звинувачувати, що ти там вже стрей спочатку хвалив, а потім... Так, друзі, всім привіт. Сьогодні неділя. Зазвичай у нас тут на Галичині вихідний день. Ну, я вирішив прибігти в майстерню і записати вам такий невеличкий відосик про стамески. Так як в такий день робочий, ну, реально немає часу, а пообіцяв хлопцям, що зазнімлю відео, якісь свої враження, якісь свої думки озвучу. Так, в такі дні приходиться працювати, бо потрібно заробити і на донат для ЗСУ, і для сім'ї. Ну, ще була така думка, що я спочатку попрацюю інструментом, і потім вискажу, але зроблю попередній огляд, а потім при нагоді попрацюю, ну, вдасться попрацювати, то розкажу всі свої плюси і мінуси, які я побачу. На сьогоднішній день, скажімо чесно, не так багато різьблення. Хто слідкує за моїми соцмережами, то міг спостерігати, що різьблення все менше і менше виходить. Тому і не так багато відео виходить. Та, чесно скажемо, настрою для знімання не так дуже і є. Хто спостерігає за соцмережами, то міг побачити, де я викладав. Зробив фотографію. Ось тут ці наборчики. Зараз дійде черга до них. Ось. А покажу стартанем з цих декількох. Скажу кілька слів. Ну, почнемо з того, що познайомився я з хлопцями, які роблять, скажімо, цей інструмент дуже-дуже-дуже пристойної якості, як виявляється. Чесно кажучи, мені не вірилося після того, як я познайомився ближче зі Стрейом, з виробником, з компанією Стрей. Ну, мене от питали, кажуть, як прийняли зі Стрейом ці стамески. Ну, скажімо так, Стрей – це про комерцію, а от ці стамески – це про хорошу роботу різьбара. Якось так, перші такі враження. Познайомився з хлопчиною, там у нас в групі, ми почали щось спілкуватися про інструмент. Я задав кілька питань наводящих, таких для себе. І, як на диво, мене приємно вразили. Як виявилося, це взагалі сусід, фактично сусід хлопчина. Так само закінчував Янівське училище, має в тому тяму. От, і вони там з більш професійним ковалем роблять ось такі стамески. Цей коваль також має рівень і кваліфікацію різьбара, тобто вони реально знають толк. Так, є декілька моментів, які не дотягують, скажімо, до рівня пфель з точки зору геометрії. Але є кілька моментів, які перетягують, скажімо, перестрибують виробника пфель. Ну, все по порядку постараюся розказати. Відео попробую не затягувати, бо, ну, нема сенсу. Просто якби це відео більш ознайомче, щоб ви собі вже розуміли, про що мова, і якщо треба буде, задавали питання безпосередньо хлопцям. Скажімо так, я не сильно розбираюся в сталюках, в металах, в загартованнях і так далі. Я розбираюся, скоріше, в естетиці інструменту і зручності його в роботі. Ну, на даний момент мені вдалося попрацювати фактично ось цим фучиком. Я був бомбезно вражений. Дуже не працював, але
там, походу, знімав якийсь відосик. З часом побачити. Дуже-дуже пристойної якості, як виявляється. Дуже мені сподобався, надзвичайно сподобався. Тут і ергономіка, і ручки, і заточка. Блін, ну просто клас. А цей мені не сподобався. Я думав, чому він мені не сподобався. Тому що я просто не звик такими сокирчинами працювати. Знаю, що є поціновувачі такого інструменту, знаю, що вони працюють і задоволені і так далі. Я звик більш до класичного ножа-косяка і роботу з ним. Цим мені дуже важко. Він тонесенький, він дуже легко лізе в дерево. І це специфічний інструмент, до якого треба звикнути. Але саме виготовлення високої якості, ручка, ергономіка, дуже класно. Ну, єдине, що я не вмію ним. Ну, якби приловчився, то 100% би робив. Ну, але так як лежить мій косяк, скажімо, ніж косяк, то я повернувся до нього і працював ним. Це, скоріше, можна інструмент порівнювати з інструментом пфель. По-перше, вони і нагадують досить інструмент пфель. Всі в соцмережах почали говорити, що це писати, що це пфель. Але це не пфель. Зараз я вам покажу. Ось взяв декілька стамесок пфель. Ну, так як мене запевняли хлопці, що в них метал кращий, ніж пфель. Ніж пфеля. І скажу я вам, ну, на перший погляд виглядає, що так. За відчуттями, ну, не знаю, як сформулювати, але походу сформулюю свій вердикт якось. Але так, як кажуть, що структура металу краща. Звісна річ, що пфельове не одних 100 років, не, скажімо, там, кілька десяток років. Чітко не пам'ятаю, ну, можете мене поправити в коментарях, хто більше варить цю інформацію. Звісно, річ, що тут змагатися дуже важко, але хлопці зробили свої якісь певні корективи і внесли. Скажімо, от взяти ручки. Ручка коротша і, як на мене, більш ергономічна. Тут весь пфель, всі інструменти пфель, мають ось таке закінчення, бачите? Ну, вони всі фактично. Можливо, в тих старіших випусках інакше. Напишіть, в кого є, хто в курсі. Ну, ось, а вони от роблять отак. Хто колись переглядав відосики мої, то я брав тут, зачищав, щоб не різало в руку. Ось ці речі наждачку. Тут вже хлопці це все зауважили. Зараз я ще відкрию ці набори. Там взагалі мега-пега. Ось. Так, геометрія. Що не сподобалося до кінця? Тут геометрія не завжди працює добре. Я думаю, що, як мене запевняли хлопці, що це все поправляється і це все, тобто можна це зважити і зробити. Зробити краще і так, як хочеш. Типу. Ось такі стамесочки, ну вони дуже гострі. Я візьму зараз дерев'яшку, попробуємо. Не буду там робити сильних тест-драйвів і так далі, ну немає сенсу. Повірте мені на слово, що це найкраще, що я тримав в руках. З місцевого виробництва. Пан Шинайда Петро, шкода, його вже з нами нема на цьому світі, він пішов в ті кращі світи. Там були в нього також хороший інструмент, ну, були також питання з точки зору геометрії, але термічка була класна. І виникло така є проблема, часто зверталися до мене, кого порадиш, хто робить, хто не робить. Ну, єдине, що я міг радити, фірму Пфель.
Але хлопці також, ну, вони возять, це одеська фірма, одеський магазин. Тобто не завжди є все в наявності. І ще один такий мінус, що під замовлення, звичайно, вони не зроблять, і не факт, що привезуть, і не факт, що, що швидко. Принаймні було так до війни. Під час війни я вже давно не спілкувався з ними. Ну, от такі ножички там, блін. Ну, єдине, що кидається в очі, що дуже класна ергономіка. Дуже класна. Тобто вони... І заточка. Ну, для мене заточка – це не біда, я переточу, заточу. Тобто це не є проблема. І вважаю, що майстер повинен вміти заточити інструмент, тому що так треба. Ну, блін, ну класно, ну, подивіться. Трошки заполіровано, що я не люблю. Ну, ви знаєте, хто слідкує, я не люблю заполірований інструмент. Оці більш матовані. Так що взяти, візьмемо так. Ці більш блистяться, ну, можливо, це новіші, тому більш блистяться ці місцевого, скажімо, виробництва, ще вони фірми не називали, не озвучували, але ось-ось якийсь брендик придумають. І ще який величезний плюс ось цих стамесок, вони надзвичайно дешеві порівняно з цими. Ну, я просто не пам'ятаю зараз цифр, але там в рази дешевші, ніж пфелівські. За відчуттями оці кращі, але дешевші. Не знаю, вам пробувати, вам щупати. Я не буду наполягати на єдиній правильній думці. Я єдине скажу такі свої попередні враження. Окей. Давайте доберемося до тих наборчиків. Ну, скажу я вам, хлопці. Тут мене знову вразило якість виконання. Подивіться. Коробочка. Це вже можна презентувати на подарок і не соромитися. Мене питають знову ж таки, порівняно зі стрийом. Ще раз скажу, стрий – це про комерцію. Ці стамески – це про зручність, якість інструменту. Отак. Ну, типу штихіля. Також тут треба вміти, розуміти їх. У мене був один штіхель фірми Fail, де я просто розбив цю ручку і дав довшу. Хто спостерігає, то міг бачити на каналі. Я це показував. Ну, якість. Якість на вищому рівні. Дивіться, колечка. Тобто тут ні зазоринки, тобто відполіровано, відшліфовано. Зараз ми спробуємо різати. Так, ось така лопаточка. Знову ж таки. Заточка. Офігенна. Отут, все ж таки, тут, ну, хоча тут є якісь такі, типа, царапини, то не є важливо. Не є так критично. Важливо, щоб була сама геометрія тут правильна. І не було сильних кратерів. Тут кратера можуть бути, бо воно тут сточується. А тут важливо, щоб було максимально рівно і гладко. Не ідеально, але геометрія клас. Ну і тут вона трошечки така, якби ложка. Як на мене, то мало би бути рівно на одній осі. Ну, я ж обіцяв чесний погляд. Не буде все ідеально. Знову ж таки, ще одна коробочка. Обалденної якості. Видно, що це майстри не тільки метал по металу, а ще й по дереву. Ну, класно. Відкривається. Тут все герметично, все класно. Тут я ще сам дещо навчився. Тобто стамесочки гарно стають на своє місце, позиціонуються. Тут чітко вироблені пази. Ну, що сказати, хлопці? Що сказати? І це наші хлопці роблять. Так, вони беруть за основу фірму Fail. Рівняється до них.
І це тішить. Це не стрий, які паплюжать фірму «Фейл» і кажуть, от вони дерьмові, а ми робимо класно. Це хлопці роблять, просто роблять клас. От вони достатньо, ну, не грубі. Це не бляха гнута, як в стрия. Це ковані різці. Ну, обалденно. Що я вам скажу? Не буду я там сильно, детально оглядати кожен різець. Кожен... Ну, от вас там, вам так покажу. Хто кого щось конкретно цікавить, напишіть в коментарях, знайду час, зніму відео, скажу думку, чи фото відзніму. Чи пишіть хлопцям, питайте хлопців. Я, звичайно, посилання лишу. Знайомтеся, замовляйте. Я думаю, це вартує того. Не то, що думаю, я впевнений, що вартує. Знає, наскільки вони серйозно налаштовані? Скажімо так, ціна на сьогоднішній день обалденно приємна. Я не знаю, де вони і на чому заробляють. Але, ну, просто. Просто шикардос. Ви ж розумієте, в мене вже до тих стамесок, мене дуже не здивуєш. Я не скажу, що я сильний спеціаліст. Там є хлопці, дядьки, які розуміються в тому набагато більше. Ну, вони не настільки публічні. Ось. Але... Були там, показували мені інші різці, інші. Ну, тобто, я оці вважаю, що заслуговують на вашу увагу. І на мою в тому числі. Ну що, давайте трошечки щось поріжемо. Ну що, от, от вони так вон, от. Якось так от ріжуть. Та просто клас, хлопці. Просто клас, що я можу сказати? Це фучик. Це така... стамесочка. Хлопці, не гайте часу, замовляйте, поки вони ще не розкрутилися з точки зору бренду і не ставлять захмарних цін. Так, Фейл, також ріже класно. Ну, тут трошечки інша цінова політика і інша зручність, скажімо так. Ну, це, ну що. Зараз я вам покажу ближче ті всі зрізи. Ну, я нічого їх не гострив, от мені хлопчина приніс. Яку оцю. Ну, я балдію. Ручки, ручки, подивіться. Подивіться на цю ручку. Красота. Ну, чесно кажучи, просто хочеться брати і різати. Хлопці, не гайте час. Ну, подивіться. Красота. Так, добре, я дуже нахвалюю. Зараз мене будуть мене звинувачувати, що ти там вже стрей спочатку хвалив, а потім поплюжив. Ну, так, хлопці. Також я ці перші враження мені подобається. Будь ласка. Так що, хлопці і дівчата, отакий короткий огляд, такий короткий мій вердикт. Раджу звернути увагу.
це найкраще, що я тримав в руках нашого місцевого виробника. Не буду я там сильно співставляти, оцінювати, оціните ви при роботі. А то ви скажете, що я заангажований, що мені мене там купили, перекупили. Ні, такого нема. Просто хлопці принесли. І, скажімо так, якби в доказ того, що це, ну, бо вони відстоювали думку, що це краще, ніж фейль. А вони, я так розумію, вивчали тему фейла і взагалі тему інструменту, стамесок, ручного інструменту і так далі. Тобто вони так якби знають, про що йде мова. Задавайте питання, коментуйте, скажіть свою думку стосовно інструменту. Можливо, вам є що додати, можливо, вам є що заперечити, можливо, ну, давайте дискутувати. І в нас буде появлятися ось такі речі хороші. Тобто, як ми будемо просто ставити задумку тільки як би заробити і здурити, там, тобто заробити будь-якою ціною, то якість інструменту не буде висока. А коли ми будемо ставити за мету доказати собі в першу чергу і комусь в другу чергу, що ми можемо робити краще, ми можемо робити якісніше, ми можемо робити відповідальніше. І українське має бути краще за будь-яке інше. А це може досягнутися тільки прагненням до того, а не просто заробити кошти. Так, заробити кошти також потрібно, але є шляхи заробляння коштів не ціллю, скажімо, маніпуляції, шляхом маніпуляції, а шляхом чесної боротьби за конкуренцію, за якість, за відповідальність. Друзі, слава Україні, слава героям, вперед до перемоги!